Ну, зрештою, бачимо, що і на півночі Бахмута ворог намагається штурмувати, але тут такої ж проблеми напівоточення якогось району немає. Красна Гора дуже активно в цьому сенсі виділяється яскраво, мається на увазі. От видно, що буквально дуже серйозне вклинення на лінії фронту. У Підгородньому теж в цьому напрямку, в цьому районі руху якогось не було зміщення лінії бойового зіткнення, але з півночі ворог дуже активно на Бахмут намагається наступати, атакувати. Перед тим застосовує активну артилерію, розбиває цілі вулиці, квартали, райони Бахмута, зносить, щоб там не залишилися позиції українських військ, або щоб оборона там була максимально утруднена. А вже після артилерійської підготовки лізуть штурмові групи, не знаю, вагнерівців, чи може їх вже навіть замінили кимось там на цьому напрямку. Ми маємо зараз якраз фрагмент нового відео від Мадяра. Ви запитували в коментарях до вчорашнього нашого огляду, що там з Робертом Броуді і з Мадяром, можемо послухати якраз про північ Бахмута. Півночі, вибачте, Бахмута. Перші вулиці Бахмута з північної сторони. В'їзд зі сторони Солідара. Нам уже технологія випалювання кожного квадратного метра перед заходом штурмових загонів російської артилерії. Після чого ці хробаки штурмовими загонами пруть от між цими стінами, десь ховаються і пробують штурмувати позиції, котрі обороняють воїни ЗСУ. Ми теж бачимо розбиті людські будинки, будівлі на півночі Бахмута, який оглядав Мадяр на ось цьому відео і коментував. І після цієї артпідготовки вже рухаються штурмові групи росіян, окупантів у нові атаки, у нові штурми. Бої це відбуваються, як і от на північно-східній околиці Бахмута. Це дуже важлива зараз ділянка, оскільки важливо не дати ворогу форсувати тут ріку Бахмутку. Ми бачимо, вона по сірій зоні зараз протікає, фактично по лінії зіткнення. І так само на сході, на східних підступах до Бахмута теж відбуваються ці бойові зіткнення. Ворог активно тут і іде в західному керунку, до річки намагається вийти. Ну і так виглядає дійсно, що найближчим часом будуть відходити наші війська і тримати оборону по річці Бахмутка. Крім того, південь, інший край оборони, теж стає надзвичайно гарячим. Ми бачимо, як тут ворог рветься до Іванівського. Ось ці два напрямки штурму дуже близько. Тут до Іванівського насправді залишається кілометр 700 метрів, показують нам на карті всі прибори вимірювальні, так? А от, наприклад, на цій ділянці фронту тут взагалі лишається менше кілометра до траси. Учора російські пропагандистські телеграм-канали вже звітували, що на цій ділянці між Іванівським і Ступочками ворог навіть вийшов, окупант навіть вийшов на трасу Константинівка-Бахмут. Підтвердження цьому немає. От і наразі будемо вважати, що ця інформація некоректна, не відповідає дійсності. Однак те, що траса Константинівка-Бахмут зараз під загрозою, нею користуватися не можна, під обстрілами і вогневим контролем ворога, це безперечно так, абсолютно. Я зачитаю те, що пише, наприклад, телеграм-канал «Бахмутський демон». Це наш військовий, який у цьому районі тримає оборону, теж воює. Пише таке, доповідаю, як і казав, ніч буде гаряча, крили артою все від околиць до центру і паралельно з приватного сектора повзуть ближче, лізли до літачка, там були насичені бої. Поки тримаємо, поки на контролі. Літачок – це відомий пам'ятник, реактивний літак МіГ-17, який встановлений, ми зараз на Google карті глянемо, де він встановлений. Ось у цьому районі я віддалю. От жовтим позначена траса якраз Т-0504, це траса Костянтинівка-Бахмут. І тут вже на в'їзді, в західному в'їзді в Бахмут, на перехресті вулиць Чайковського-Корсунського, стоїть у сквері «Дружба» цей літачок. Тут є, відповідно, фото цього літака. От можемо поглянути, як він виглядає. Це МіГ-17, реактивний радянський винищувач, який був винайдений і взятий на озброєння на початку 50-х років.
Цікаво, що пише, що цей пам'ятник встановлено в пам'ять курсантів Артемовського, ну, Бахмутського, відповідно, аероклубу, учасників, значить, Другої світової війни. Але в Другій світовій війні літаками МіГ-17 ніхто не воював, бо це пізніша розробка. Ну, тим не менше, мова не про те. Мова про те, що цей літак важливе таке знакове місце для Бахмута. В багатьох кадрах із поля бою, із Бахмута зараз в репортажах, документальних різних відео з'являвся цей літак, на багатьох фото, біля нього фотографувалися і так далі. Тут, власне, ця ділянка, цей район був під контролем українських військ і залишається до теперішнього часу, але бачимо з інформації від наших військових, які обороняють Бахмут, що все ближче окупант сюди підлазить і добирається. Ну, якщо ми глянемо на мапу, власне кажучи, Deep State, то зрозуміємо, що ось це якраз ось цей район. І тут є така сіра зона, тобто через ці ліси з півдня, якийсь лісопарк такий, який межує вже з Бахмутом, на околицях Бахмута, от ворог лізе, там кладовище є, от через це кладовище, залізницю, ворог намагається підбиратися до літачка. Це свідчить про те, що дійсно дуже близько до в'їзду західного на Бахмут окупант зараз опинився, і фактично траса через Іванівське вже використовуватися не може для логістики, залишається лише дорога через Хромове від часів Яру, ось з західного теж напрямку, це єдиний логістичний шлях, яким можна заїжджати в місто, виїжджати, і то вже, напевно, бажано на броні, оскільки може і туди щось прилітати. Тож, ситуація дуже-дуже непроста. Літають над Бахмутом ворожі штурмовики і гвинтокрили, і знову ж таки збили ще й учора гелікоптер, гвинтокрил ворожий. Наші нацгвардійці, було повідомлення про це офіційне на сайті Нацгвардії. Збили, власне кажучи, ворожий Мі-24, ворожий штурмовий ударний літак, і, власне кажучи, цей гелікоптер, можемо показати, до речі, цю публікацію, подивитися на цей вертольот, який літав над Бахмутом і обстрілював з повітря, власне, позиції наших військових. Нацгвардійці його приземлили, збили. От не лише К-52, але Мі-24 теж збивають наші військові. Учора, нагадаю, прикордонники збили Су-25 штурмовик над Бахмутом. Один з трьох, який літав, вчора атакував позиції українських військ із неба. Тобто при підтримці авіації ворог намагається активно атакувати Бахмут з усіх сторін. Ситуація в Бахмуті дуже напружена, драматична, хтось сказав би, критична, і справді рахунок йде на дні, щоб вирішити, що далі у Бахмуті робити. Чи тримати оборону по нових рубежах, по річці тій же, або інших, хоча і з півдня ситуація дуже складна, тут річка вже не допоможе, чи виходити з Бахмута на нові підготовлені позиції. Ці позиції можуть бути якраз по цій лінії. Ягідне, Хромове, Часів Яр – за Іванівським, за трасою. Тут ми бачимо такі темні плями на карті. Це якраз не якась проблема зі зв'язком, з інтернетом, яке в нас сьогодні є. Це проблема, це, власне, перевага рельєфу, ландшафту, яку дає сама місцевість нашим військам і створює проблеми для ворога. Тут є такий, власне, донбаський, донецький кряж, його пасма. І фактично ці висоти можуть стати важливими такими укріпленнями для українських військ, якщо вони будуть виходити з Бахмута от на нові підготовлені позиції. Часів Яр, Константинівка далі. Це буде фактично нова така лінія оборони в цьому районі, яку ворог буде намагатися пройти, і це теж коштуватиме йому значних втрат.